Вітаю вас, друзі, ви на каналі TurboDiesel, і в сьогоднішньому нашому ролику ми будемо трішечки тюнінгувати нашого 130-го зіла. Давайте ж не тягнути резину, а перейдемо відразу до гаражу. Щось він у нас довго заводиться, можливо, проблеми навіть із двигуном. Так, перша передачка, втикнули, поїхали. Нам тут так трішечки щось помаленьку, давайте чуть швидше. Переходимо до гаражного відділення. В цій серії нам потрібно буде встановити злу резину. На мій погляд, буде цікавіше такі колеса поставити, бо в нас буде далі тяжке випробування. Встановили таку злючу резину. Під'єднаємо задній привід. Широченні колеса. А завдання наше буде полягати в тому, що нам потрібно виконати місію повернення причіпу. Але керування з горки навіть дуже складно. Ох, нас занесло як. Ти що? Добре, що водія реакція хороша. Вчасно натиснув на ручні гальма. Ну нічого, ми продовжуємо далі в нашу подорож. Невеличке бездоріжжя. Навіть самому цікаво дізнатися, що це така за місія буде надалі. Перейдемо, звісно ж, до неї відразу. Так, почнімо. Доставити додому маленька цистерна. Де це вона в нас знаходиться? Давайте подивимось на карті. Ну, вона в нас знаходиться в доволі тяжкому місці. Як ж нам туди навіть спуститися? Звісно ж, тут є дорога. Але це буде не так ж просто. Ну, поїхали, спробуємо. Зараз ми подивимося, чи ми зможемо спуститися трішечки коротшою дорогою. Я гадаю, що ми ще передачку втикнемо і помалесенько спустимося. Ондо на горизонті я вже бачу нашу місію. Ручні гальма, звісно, трішечки наумикнути. Помалесенько спустилися. Переключаємо передачку. Тут навіть, напевно, і не глибоко. Але такий м'який ґрунт. Чеплюємо, якщо ми зможемо це зробити. Зараз подивимось. Так, звісно, ми це можемо робити. Поїхали. Якщо ми звідси, звісно, виберемося. Лебідку використаємо, щоб вибратися з цієї грязюки. На нашу жука. Але нічого, він їде чудово. Так, понижувальну передачу десь вмикаємо. А ручні колеса все-таки нас добре виручають. Але напевно тут, бачите, і присісти можна. Повний привід також не допомагає. Нічого. Впораємось. Так, лебідочка нам допоможе в цій ситуації. Йде, йде. Певно, що за допомогою арочних коліс вони нас рятують. Ще невеличке болото, і ми майже доїхали до нашої хатини. Ну, тут можна, напевно, вимкнути вже бистрішу передачку. Головне, щоб
не побити наше завдання, яке ми тягнемо за собою. Так, і нам потрібно сюди доставити. Без проблем. Можливо, ми трішечки провіримо його на бездоріжжі. Поїхали на друзі, спустимося донизу. Ого, вид від першого обличчя зовсім вражає. Головне нам не вписатися в сосну. Та знову ми на цьому побережжі, ну напевно, що той трішечки вже нанесли пошкодження нашій вантажовій жінці. Нічого, все-таки модифікація заручними колесами резина вирішує питання. Ну, якщо ми виконали місію, то повертаємось до гаражу офроуду. З нас на сьогодні вистачить евакуація. І відновили наш зілок. На мою думку, серія доволі получилася бистра, але цікаво подивитися на них було мені. Та я гадаю, що вам, напишіть в коментарях, чи сподобалось відео, прожміть лайк. Дякую, бувайте.